За і Котя мандрують і завжди у курсі найважливіших подій. Сьогодні до нашої студії ми запросили Лесю Бульдій. Це художниця-ілюстраторка, дизайнерка, яка розробила відомих вже всьому світові Заю, Котю. І вони вже мандрують і студіями. І ми сьогодні можемо показати чудові вироби, на яких зображені наші улюблені герої. Леся, дуже дякуємо, що прийшли до нас сьогодні. Добрий день. І будемо зараз бачити, що ж з ними відбувається, адже ми постійно за ними слідкуємо. Знаємо, що Зая Котя завжди на позитиві. Вони знають, що треба робити, вони знають, куди треба йти і чим займатися. Отож, які їхні справи зараз, чим останні їхні дії, що ж цікавого є у них, у їхньому житті? Ну, по-перше, я пригадала, що ми з вами зустрічались майже рік тому, да? У нас трохи невеличкий такий ювілей. Майже рік Котя і Зая вже такі відомі персонажі. Дійсно, їх вже знає вся Європа. І трошки Канада, Ізраїль, Японія трошки їх знають. В Європі навіть видавалися вони, видавалися у паперових виданнях і в електронних. В електронних виданнях багато було. Це можна показати, да. Похвалитися, так? Да, це можна, да, вони там попали. Сюди на... вони потрапили. Потрапили, буквально там перша сторіночка. Ось, ось вони. Ось як це виглядає. Подивіться, які чудові. Це бельгійський дайджест всесвітніх коміксів. І Котя і Зая попали на першу сторінку, mm-hmm. як комікси про війну. Бельгійцям було дуже цікаво. Вони, ну, спочатку побачили їх в одному французькому виданні електронному. А потім вийшли у паперовому форматі. Бельгійці дуже цікавились цим. Ну, вони сказали, що це таке досить унікальне явище, коли про війну розповідають не таку, ну, не страшними образами, а досить... Так, а коміксами. Да, ви коміксами. Знаєте, ми теж розуміємо, що це унікальні герої, які підтримують українців. Ось. Да, я намагаюся уникати, ну, в описі їх пригод, намагаюся уникати страшних таких подій, які є в новинах. Ну, це є, це статистика, вона в новинах є, можна подивитися, але я все ж таки намагаюся відображати життя нашого прифронтового міста, прифронтових таких, ну, городян, як ми з вами, які живуть, ну, таким, вже звичаїлися, вже ми привикли до блекаутів, до якихось обмежень, але якось живемо і не втрачаємо бадьорості, не втрачаємо сили духа. І Котя зараз роблять мерч, як вони мені казали, ми будемо робити свій мерч. Все. А справа в тому, що була така, ну, кумедна, мабуть, подія. Образи вкрали. Я їх побачила. Ну, це досить, на жаль, ще поширене явище. Я їх побачила на чужих виробах. Ну, ми знайшла я порушника, ми там врешті-решт домовились мирним шляхом, все упорядкували. І зараз за якось на реєстрації роблять собі документи, бо вуса, лапи і хвіст. Це ж авторське право, да, повинно це не, цього бути. Не досить. Так, зараз... І ми зараз просто реєстрація. Вже зіштовхнулися. Якщо раніше це можна було ще якось відкласти, то зараз ми розуміємо, що зараз авторське вже, право все працює недарма. Все серйозно. Зараз Котя і Зая працюють з юристами і роблять ці документи. Сподіваюсь, через пару місяців буде вже готовий документ, реєстраційно все буде чітко. Так, ну документи. Добре. Добре. А ми можемо тим часом подивитися на ось такий чудовий календар. Якраз зараз... Ну, ще, ну, березень. Ще ж березень, так? Ми, ще ми березень, зараз... да. А, березень вже... був то. Ні. А там що? А тут травень вже. А вже ми ще зараз перегорнемо. Тут у нас є березень. Ага, да, ще ось. Березень. Ну, останній день. Такий сніжок, да. А холодно. Як зараз, да. От як... Що зараз. Вони роблять? Вони збирають проліски, але з міноіскателем, бо зараз з міношукачом, бо зараз же ж не можна так просто по лісу гуляти, а з міношукачом можна трохи спокійніше. Угу. І от Зая, як справжній джентльмен, спочатку йде першим з міношукачом, а Котя збирає проліски у кошик. Ну, чудові, чудові. В березні це бачите, як ви влучно подивилися, як це все може бути. Все адаптовано під наше життя. Ну, справді, вони ж живуть. Да. І
от зараз, наприклад, город в квітні почнемо відбудовувати будинки, городи і засаджувати городи знов. Бо вже розсада приготувалася, да. Є, і Зая привіз, а Котя, тільки от Котя копає якось, ну як завжди, як у нас жінки всі копають. Ні, ну тягти розсаду, вона важка, Зая взяв собі, щоб насправді вона... Ну дуже гарні, я вам скажу, вони такі емоційні, дивишся на цих героїв, розумієш, що вони так схожі на кожного з нас, це такий загальний образ, який вібрав чоловічі риси Зая. Котя така от жіночна, завжди щось робить, така господарює. Да. І справді дуже влучні такі ваші роботи. Ось в травні вони вже будуть, мабуть... Ну, шпаківню, може, ще, ну, може хтось вже шпаківні розвісив, але вони зараз розвішують шпаківні, щоб були у садках, щоб були птахи. І все цвіте, бачимо, як гарно цвітуть абрикоски десь там на задньому плані. Ну, це ж якраз деревинка, на яку вони чіпляють шпаківню. І якраз так все дуже буде гарно виглядати. А що ви тут іще придумали? А, вони на море поїдуть? Ну, це так, у червні ще, мабуть, на річках. Будемо, ну це вже вільно, на сапах будемо, на, ну які там? Десь так, на Дніпрі. Десь на Дніпрі, я вважаю. Може десь вже підемо якийсь рафтінг, десь там униз, там ближче до Херсона, але на Дніпрі ми будемо вільно отак от на сапах. Ну я сподіваюся, що так воно і буде. Так, а у червні? Це липень, мабуть. Липень, в липні. Ну це вже, от бачите, це моя мрія. Кирилівка, почути оцих розносчиків, кукуруза, пахлава і от це ляпнути розумлілого сусіда медузою. Це такі кирилівські розваги на Азовському морі. Чудово, чудово. Сподіваюся, що так воно буде в липні. Будемо сподіватися, адже митці завжди знають, і вони якось, може, і не знають, але відчувають. Що може бути? В серпні, вони чудові, квіточки, збираємо, мальви цвітуть. Помідори херсонські будуть вже в нас в цьому серпні, я впевнена, яблука. Який тільки надихаючий, позитивний календар у вас вийшов. Серпень, вересень. А в вересні підемо вчитися вже очно. Не онлайн. Не онлайн, вже в університетах буде повна молоді, повна студентів, все буде гамірно, шумно, ну, такі приємні такі шум. Приємні дуже такі враження. Ага, це в жовтні листя. Листя, да, листя Котя струшує, щоб швидше. Прибирають, все, чистота і порядок. Ага, ну, листопад. Це листопад, це такі листопадова погода, заганяю в якісь коворкінги, але все одно разом... Тістечко смачне, да, кава. Кава починається, вчимося, працюємо, ну, у коворкінгах, але таке нормальне життя. Світ, от, ви знаєте, да, Лесю, да. Ось цей весь календар про от те омріяне наше нормальне життя. І в грудні ялиночку приготувати, да, вже звичайно. Буде... Усюди урочисти так сверкать яскраві катки, ну, немає ковзанки, темних вікон, у да, людей ковзанки, світло. Святкові вітрини, святкові крамниці, оце біганина з подарунками, ну такий буде клопіт. Ой, як гарно, так хочеться так це все залишити, ви знаєте, Лесю, я дуже сподіваюся, що так і буде, да. Звичайно ж, бо Зая і Котя завжди якось так пророкували нам гарні події, да. І все справджувалося, і думаємо, що і зараз так буде. Але ще хотіла показати футболочки, ось такі гарні, теж з різними малюночками, вже наші герої. Ось так, у вигляді сердечка. Розмальовують сердечко, серце, ну, українське. Жовто-блакитні, да, і Зая, Котя, да, гарні, надзвичайно. Це теж, ну, ці футболки вже були трохи, але зараз я повторюю наклад, друк футболок. І в чорному теж дуже гарно виглядають вони. Да, так, Україна в кожному серці така виходить. Ой, як гарно, подивіться. І в вишиваночках, і Зая такий, омріяні, з небом, з хмарками. І тут вони просто насолоджуються Україною, степами в кожному серці. Ось так.
Гарні, дуже, дуже. Ви знаєте, Олеся, от я все дивуюся, і мені здається, що якраз коли б вийшов мультфільм, або не лише комікси, а щось таке, от коли їх можна було би оживити, я навіть не уявляю, який був би голос у кожного з них, але це взагалі вже мені здається про цю футболку можна мені розповісти? Будь ласка. Це був хіт продаж у прошлому, у минулому літа. Бачите, там ромашка така специфічна, на якій Котя гадає, чи коли Путін чи здохне, чи помре. Там вона відриває пелюстки, чи здохне, чи помре, але щось з ними відбудеться таке, одно з двох. І ця футболка така була резонансна, у мене такий був, ну, попит на неї був великий. Так що, якщо що, можна замовляти ще такі футболки. Ось так, футболочка така дуже актуальна. Особливо одна... в Гаагу можна з неї поїхати. В Гаагу, я сподіваюся. Обов'язково. Да. Чорні, ось чорні, білі. І є ще ось такі торбинки для шопінгу. Так, да, торбинки, щоб повна торба щастя була. Ага, зробили ось як. Така торба, ну, ну, сюди все влізе, і продукти, і багети, і пакунки з молоком, там, що буде. Лесю, і... багато чого ви продумали. Вже зараз можна сказати, що українці можуть користуватися продуктами, на яких теж ще може ні, бути. Ще поки теж ще робота ні. ведеться. Угу. Трохи я ще поки, ну, хто слідкує за подіями за Ікоті, в мене в стрічці, той знає, але трохи я поки помовчу. Ну так, але ще... все, бачите, да. йде вже ну... таким активними кроками. Ну, торби вже приготували. Я так розумію, що іще дуже багато буде різних історій, які будуть пов'язані з Котю. Вони активні, вони такі дуже суспільні, резонансні такі завжди. На них дивляться, на них підписуються і хочуть, щоб Зая Котя щось розповідали цікаве. От як ви з цим і як вам вдається постійно підтримувати все на тому найвищому рівні, який ви для себе взяли вже, так? Тобто тримати його постійно? Ну, усе з життя, усі історії за Якуті – це з життя, з нашого з вами. Тому тут нічого дивного, треба тільки прислухатися, придивлятися на події, на реакцію людей. Зараз дуже актуальна, ну, як кажуть, ментальне наше здоров'я, ці гойдалки. Ну, я розповідаю про те, що бачу, про те, ну, такий художник-правдіст. Про те, що я знаю, от, про своє оточення, про своє життя. Може, я чиєсь, якусь цільову аудиторію не охватила, вибачайте, бо я цього не пережила. Ну, звісно, і Котя Зай, мої герої теж цього не пережили. Вибачте, якщо я чиїсь там події не висвітлила. А тільки свої. Ну, ось так. Але ви знаєте, вони все одно завжди у виру подій. І так, це, да. це є таке, да, і тут слідкують. Можна відмітити, що вони дуже активні. Я хотіла запитати, хто з них більш активний? Чи Зая, чи Котя? Кому ви приділяєте увагу так, як активісту, Боже, більше? Ну, мені взагалі більше імпонує Котя, бо вона дівчинка, ну, такі в неї риси, ну, десь, може, мої, десь, може, моїх подруг багатьох, там хтось, може, побачив такі. З неї такі ж перепади настрою, то вона весела, то вона депресує, то вона зла. А Зая, він більш врівноважений, і іноді він її настрій гасить, але завжди підтримує. І, насправді, найважкішу роботу був блекаут Зая. Ходив за водою з цим фонариком на лобі, і теж бігали, і розрібали вони завали, коли було таке влучення. Ну, і я бачила, що вони ж в тривогу також знають, що їм робити. Тобто вони займаються постійно якимись справами, і такі дуже-дуже позитивні завжди. Тобто вони знаходять вихід з будь-якої ситуації. А це зараз людям дуже потрібно. Вони надихають, вони дають нам можливість бачити те, що відбувається навіть в дуже поганих фарбах, бачити їх світлішими. І ті події переживати. І це якраз, знаєте, ви взяли саме те, що потрібно зараз нам усім.
Ну, я сподіваюся, що я попала в цю струю, це влучення, і я рада, що так воно є, бо багато відгуків. Мене це тішить, це приємно. А у нас ще є ось такі чудові чашечки. Я хотіла теж показати, як вони виглядають. Написано, що це чашка для чаю, кави, води, молока. Ага, бухлішечка і будь-чого. Ясно, ясно. Ну, тобто не тільки для чаю, для кави, для води. Це така дуже універсальна чашка. Навіть, що не дай Боже, вона трісне, в неї можна цибульку посадити. Ага, посадовити, так. Ну, справді, чого ж буде добро пропадати? Ну, так, да. Ну, дуже актуальні такі у вас і надписи, і все, що потрібно. І зая, і котя тут, тільки котя. Ну, без зая. Чому без зая? Ну, зая на іншому кухлику. Зая щось, можливо, інше зараз нам розкаже. Зая такий серйозний, зая просто береже котю, бо нам ще й перемогу зустрічати, тому бережіть себе і пийте тепленьке. З цієї кружки, якщо ви п'єте гарячого чаю, одужаєте зразу, якщо хто хворіє, чи настрій подивиться, чи бадьор. Я знаєте, що хотіла ще сказати? От настільки котя, так вона добре дивиться, зараз такими оченятками. Не сирнички приготувала, а він джемчик принес, а чаю налійте вже самі. Бережіть себе, бо нам ще перемогу святкувати. Це звучить. І справді тільки на позитиві, тільки так потрібно зустрічати кожен день. Нам так берегти себе обов'язково, наших близьких та рідних. Лесю, а ось дуже багато роботи було проведено навіть за той час, останній. І дуже багато зроблено кроків. І це і захист авторського вашого права. Це розробка роботи з міжнародними. І ось ми бачимо, що, от, наприклад, це ті люди, так, видавництвами. І з тими людьми, які можуть показати Україну з іншого боку, які можуть розповісти про те, як ми бачимо цю ситуацію, так, як ми живемо, як ми виживаємо, так, і що нас підтримує. Так, страшний, да. І далі у вас ще є і такі великі-великі мрії та задуми. Є багато, і деякі вже там по срокам поджимають, треба робити швиденько, щось не все я встигла принести до вас, вибачайте. Але там є, бо зая і котя сподіваються на поширення у Європі, трошки, скажу, зараз готовлять такі специфічні листівки, видання, які були б зрозуміли європейцям. Бо коли я спілкувалася з бельгійським видавництвом, виявилось, що деякі наші ментальні жарти зовсім не прийнятні. І ось багато чого приходилося адаптувати так, щоб було понятно. Наприклад, дуже звісна така в нас була відома картинка, де зая ховає розсаду. А європейцям це було незрозуміло, а чого це вона під час тривоги ховає розсаду? Ну, в нас розсада – це як символ надії і життя. Якщо йде людина з пакунками з розсади, це оптиміст. Він на щось сподівається. А їм це було трошки… Ну, вони сільським господарством взагалі не так, мабуть, взагалі не розуміють. Цього нема. Тобто тривога, оце бросаємо, біжимо ховатися. А тут вона біжить… Ну, чому це? Оце прийшлось пояснити. Тобто дуже багато малюнків не війшло в це видання, бо їм було зовсім незрозуміло там. Шутка про сімки, наприклад. Я теж подумала якраз про це. Зовсім вони нічого не зрозуміли, чому це треба сімки класти у кишеню російським воякам. Ну, така дуже. Але ж ви все одно вже адаптували, адаптували і до європейців. Перекладали, і я сподіваюся, що найближчим часом. На голландську навіть там. Ну, і зараз ще треба підготувати теж. Я можу не тільки юристам понадобиться, мабуть, якісь там перекладачі. Ну, треба. Лесь, ви знаєте, настільки підняли ви настрій, ось показали цих чудових героїв, от вони побували в нашій студії, зая та котя, і дуже приємно, що вони зараз охопили вже і Європу, можна сказати, весь світ. Потрошку, так. Охоплюють, і хочеться так сподіватися, щоб справді отой весь календар до нашого наступного року якраз і буде саме таким, ті всі місяці будуть звичними, будуть такими, якими ми хотіли би їх бачити. І хотіли би жити справді з тим мирним, нормальним життям, але до цього треба йти, треба іще
мати сили, ну, трошки, віру, да, надію і не тільки сподіватися, ще багато чого робити. Я вам дуже дякую, Олесю. Ви в своєму напрямку працюєте невпинно. Дякую. І будемо раді бачити вас ще з нашими чудовими героями, нашими улюбленими Заєю та Коті в нашій студії. А ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.